Іпотерапія – один із способів реабілітації бійців, які брали участь у бойових діях у зоні АТО. Адже не секрет, що військові, які повернулися із того пекла, потребують психологічної та фізичної реабілітації. Саме з цією метою пан Михайло облаштував конеферму між селами Приборжавське та Довге, що на Іршавщині. Самі мусимо щось встроїмо десь там бограч. Десь раз там у 2 місяці зваримо хлопцям туди-сюди. За першим заняттям з інструктором якраз застали сестру загиблого воїна із міста Виноградів. Як потрібно сидіти на коні, як потрібно управляти ним. 2 роки, як існує реабілітаційний центр. Поки що на фермі 5 коней. 2 чистокровні траконінської породи, 1 гуцулик, 2 робочі та поні, який катає дітей. Подобається мені тому кататися, що він дуже спритний. Він мене не кусає і не тікає від мене. Дітей катаємо безкоштовно на понікові. Хлопці приїжджають атовці безкоштовно, тож для них і зроблено. Верхова їзда, іпотерапія, катання в гори на конях. Ну, будемо пробувати. Обслуговують коней на фермі 5 чоловік із сусідніх сіл. Працюють на ентузіазмі безоплатно. Я його треную, він не знав носити. Його вчили експерти, вони не могли його навчити. Я потім якось не сплався, заліз на нього, він мене одного разу кинув, потім все якось вийшло. От тепер тренуємо на скачки. Це все на добровольних таких, от, є в нас трава, вкосимо, того року посадили, значить, овес. Овсом, значить, ми їх кормили цілу зиму, зараз кукурудзу, яка теж осталася. Намітили і плани на майбутнє. Наразі ведуть перемовини з конефермою у місті Дніпро. Є вже домовленість про безоплатну передачу кількох скакунів. Вирішують, як їх транспортувати. Хотіли б, щоб було трохи більше коней, щоб вона була якась, щоб на зиму в них вже була своя, так би мовити, конюшня, аби ту, якийсь рибничок там. Хотіли б то саме. Ну, тобто це все для душі, не для бізнесу. Зробили брічку, зараз карету робимо, десь може якісь туристів возити. Пчеліний домик теж лікарственний. Це, значить, такий взяли з інтернету, воно, значить, під тобою там пчолки, свечі з воску. Ну, тобто обстановка така лічебна, щоб... Те ж саме, ну що називається одним словом реабілітація. Ідеї є, справа за малим, коштами. А з цим якраз проблема, адже власних грошей не вистачає, а чекати фінансової допомоги від держави зась. Бачить вихід у наданні платних послуг туристам, аби хоч утримувати конеферму та персонал.